Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Цьогоріч світ відзначає 200-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка. У дні вшанування його пам'яті ми звикли чути звичні декламовані вірші, пісні на його твори. Проте цього року його творча спадщина та загалом особистість Шевченка сприймається трошки в інакшому світлі, такому пророчому. Про актуальність Шевченка сьогодні ми говоримо з молодим поетом, директором Львівського літературного фестивалю Грицьом Семенчуком. Вітаю також акторкою, співачкою, шевченківською лауреаткою пані Наталією Половинкою та директором Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків із діаспорою Національного університету Львівська політехніка пані Іриною Ключковською. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Нещодавно з вуст одного з журналістів пролунала фраза, що Шевченко народився двічі – у Моринцях та на Євромайдані. Як на мене, це дуже влучно, адже насправді революція, на початку революції люди почали згадувати напутні слова Шевченка, цитувати Шевченка і переконуватись в тому, що він дійсно був пророком. Пропоную переглянути перші дні революції, як тоді, яка атмосфера перебувала у Львові. Зиновія Філіпчук вивчає творчість великого кобзаря вже багато років. Його віру у боротьбу називає святою. Чи буде правда на землі? Повинна бути, бо сонце встане і осквернену землю спалить. Тепер вже цей момент, що ми маємо правду всі гуртом відвоювати. На правду я готова віддати життя за батьківщину. З отим жовто-синім прапорцем. Вже другий тиждень бронзовий Тарас Шевченко збирає біля себе людей. Не сотні, а тисячі. Тут діти, студенти, викладачі, пенсіонери. Кажуть, без кобзаревих закликів ніяк. Поховайте та ставайте, кайдани порвіте. І вражую злою кров'ю волю окропити. Він був великий борець за Україну. Він завжди всіх людей скликав і молив, щоб всі люди молили за то. Мітингувальники переконані, прийшов час нарешті відповісти на всі питання, які ще в 19 столітті не давали спокою Шевченку. Він поставив питання, коли роде суєтний, проклятий, коли ти видохнеш? Коли? І ось це питання є актуальне по сьогодні. Оцей рід суєтний, проклятий, це ви, пане президенте, це ви, пане Янукович, і вся та свора бандитів, які оточують вас. Згадуючи, як боровся за волю та правду Тарас Шевченко, львів'яни не стримують сльози, втомилися чекати кращого життя. І на оновленій землі ворога не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Я дуже вдячна, я схиляюся низько перед нашими молодими дітьми. Борітися, поборете, тому що саме в боротьбі можна чогось досягнути. Але ця боротьба має бути мирною. Не потрібно, щоб були бійки, щоб гинули люди, щоб люди потрапляли у важкі ситуації, щоб пролилася кров. Потрібно все робити мирно. По-бойовому налаштовані львівські школярі. Кажуть, здобувати освіту хочуть у європейській країні. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять злихо з нами. Москаль любить жартуючи, жартуючий кине. Я думаю, що з митним союзом було б так само. Караюсь, мучусь, але не каюсь, цитують Шевченка мітингувальники. Пояснюють, свій вибір давно зробили і боротимуться за нього до кінця. Думи мої, лихо мені з вами. Пані Ірино, власне, ми вже попри 200 років, ми згадуємо Шевченка, ми аналізуємо його творчість, його творчу спадщину, навіть більше про актуальність його творчості ми говоримо. На вашу думку, у чому його феномен? Ви знаєте, коли я збиралася до вас на передачу і говорила своїм внукам 12-літнім, кажу, от Дмитрику, що для тебе є Шевченко? І він мені сказав таку фразу, буквально перед виходом сюди. Для мене Шевченко важливий тому, що він вигадав машину часу. Бо те, що він написав, було важливо тоді, було важливо через 100 років і є важливо зараз.
я собі подумала, що це сприйняття такого молодого хлопця, юнака, скажімо, але в тому є дуже велика правда. Бо те, що було важливо тоді, є важливо тепер, і для нас, для кожного Шевченко, є зовсім різний. От ви сказали, для когось він є пророк. Я думаю, що для багатьох з нас він є пророк. Для мене особисто не всі погоджуються з тим. Для мене це і сакральна постать. Бо я вважаю, що через Шевченка до нас промовляв Господь Бог, бо стільки років є генії у світі, і Міцкевич, і Пушкін, і Байрон, вони залишаються геніями для своїх націй. Ми маємо генія, який реально веде нас уже, принаймні 150 років, 200 років веде націю. І зовсім не випадково, я вважаю, що Шевченко привів нас і до майданів наших. Ми перебували в якомусь такому певному літургічному сні. От ви сказали, сприйняття Шевченка змінилося. Не тільки змінилося сприйняття Шевченка, змінилися ми самі, тому що ми відчули, що ми багато чого можемо. Але я переконана, що там, на Майдані, жив дух Шевченка. Бо, знаєте, я думаю, вже той факт, що зараз у багатьох з нас на столі лежить Кобзар, я думаю, що ми сьогодні не скажемо чогось для глядачів такого дуже нового, своє бачення. І недавно перечитувала псалми Давидові. Знаєте, була вражена буквально кожним рядком. Поборов ти першу силу, побори і другу ще лютішу. Це є наша ситуація. Ми побороли першу силу, тепер опинилися перед другою силою. І таких, знаєте, формул, настанов, його імперативів є безліч. Я можу зараз цитувати цілого Кобзаря. Це той феномен не тільки тут у нас в Україні, феномен не тільки в тому, що цей дух жив, і з тим духом Шевченка не тільки візуалізованих десь на щитах, так, чи у гаслах, які ми маємо зараз, люди йшли і на Грушевського, і на Інститутського, і гинули. Але це той феномен, який тримає українство у цілому світі. Вже понад 100 років люди, які виїхали за кордон, вони ставлять пам'ятники Шевченка. Чому? Не тому, що вони хочуть, що в тому їхньому місті чи в країні той пам'ятник був, тому що це є знак їхнього українства. Це присутність українства у світі і це утвердження їх, як людей-українців, які змушені були виїхати. Ще хочу сказати, що цього року, звичайно, ми всі планували, що будемо відзначати 200-ліття Шевченка зовсім інакше. Так? Створювалися офіційні комітети по святкуванню 200-ліття, і громадські були, зокрема, інститут, який називають МІОК, Міжнародний інститут освіти, культури, зв'язків з діаспорою. Ми готувалися понад 3 роки. Ми проводили конференції, ми проводили конгрес, на який приїхало понад 1000 людей з 33 країн світу цього року у серпні місяці. Він відбувався теж під знаком Шевченка. Але для мене значно важливіше, що дух Шевченка вирвався з концертних залів, з аудиторій, з коридорів, з галерей. І він ступив на Бруківки. І він прийшов на майдани. Оце є найважніше. І я думаю, що те, що відбувся Майдан, відбулася наша революція нашої гідності, я думаю, це не випадкові речі, що вона відбулася через 200 років від дня народження Шевченка. Для мене це є знаково, і для мене це є очевидно, що так мусило бути. Борітися, поборете, встане правда, встане воля, і безліч тих, я назву це імперативами, наказами такими, вони були реалізовані сьогодні. І без сумніву, ви кажете, змінилося сприйняття, те, що ми з вами говорили передачею, змінилося багато чого, змінилися люди самі. До мене от недавно прийшов чоловік, який допомагає мені з ремонтами. І я його побачила зовсім іншим, Роман. Він був 3 місяці на Майдані, він був під кулями, він був на Грушевського, він був на Інститутській. Там загинули його бойові друзі. Роман Точин з Ходорова, з яким він був пліч-опліч, він зробився зовсім іншим.
глибший, ставлення його до життя. Я була вражена. Це буквально було зовсім недавно. Наше ставлення до наших національних символів, прапорів. Ви подивіться перегляд на Ютубі хлопців з військово-морського училища у Севастополі, які коли скидали наш прапор, так, і піднімали прапор військово-морських сил Росії, яке він збурення в суспільстві. Люди не можуть це спокійно сприймати, тому що це є наш символ, і хлопці, які співали наш гімн як протест проти окупації. Хлопці, молоді, 17-літні, які там стояли, ризикуючи всім. Тобто все, що відбувалось, є навколо нас, вся наша духовна і не тільки духовна сфера, вона набула зовсім іншого значення. В тому числі і кожен рядок Шевченкового слова. От, власне, як на мене, молоде покоління досі Шевченка сприймало доволі одноманітно. В школі, там, згадуючи свої шкільні роки, його якось так нав'язували, доволі нудно нав'язували, його було не цікаво вчити чомусь. Революція зараз, як на мене, так трошки змінює, от, власне, сприйняття його творчості. Грицю, коли чи в тебе був такий якийсь перелом сприйняття Шевченка? От там шкільні роки, до прикладу, чи студентські, і ось зараз? Ну, мені взагалі пощастило, я Шевченка любив від самого початку, як перші вірші прочитав. І тоді любив, мабуть, більше за поетику. І це людина, яка, власне, сформувала мовний масив української поезії. Але зараз для мене він актуалізувався вже в такій іпостасі. Можливо, тоді я не до кінця усвідомлював, про що він пише. Але зараз, власне, для мене я мав змогу подивитися глибше в цю проблему. І, наприклад, я брав участь в конкурсах різних, де читають Шевченка в школі. Читав тоді так само Давидові псалми. І там є такий уривок: на ріках круг Вавилону під вербами в полі сиділи ми і плакали в далекій неволі, повішали над нами органи глухі, і нам стали сміятись едомляні злі. Це ж опис ситуації, яка відбувається зараз в Криму, де людей на власній землі зробили чужими. І таких прикладів є безліч. Тобто я думаю, що взагалі пам'ятник, наприклад, Шевченка в усі часи це був такий, можна сказати, місце, де вільнодумство, де люди могли думати, приходити до Шевченка. І зараз от символічно те, що, наприклад, Львівський Євромайдан почався від пам'ятнику Шевченка. В Києві перша хода відбувалася від пам'ятнику Шевченка на Майдан. І в багатьох інших містах, зокрема там в Хмельницькому і Івано-Франківську, люди перші збиралися під Шевченком, тому що все ж таки, я думаю, що добре, що наша освіта нам дає можливість познайомитися з Шевченком. І кожному поколінню випадає такий шанс його зрозуміти. Дякую. Пані Наталю, якщо говорити про пересічних людей, так, які там досі Шевченка, ну, дуже багато, ми дивилися сюжет, звичайні люди пересічні на Майдані, коли стояли, вони відразу згадували, цитували Шевченка і говорили точно, це ж він говорив правду. На вашу думку, в чому була проблема досі? Ось сприйняття Шевченка, такого, як зараз його сприймають, то, якщо говорити про пересічних людей, звичайно. Мені здається, що біда, взагалі, та ситуація, яка зараз є, така трудна ситуація для нашої землі, вона просто загострила, оголила сприйняття реальності. І тому раптом реальніше і ближче став Шевченко. Він завжди такий був. Це просто ми, наші жили оголилися, наші нерви оголилися, наш дух ожив. Тому що він раптом, наш дух раптом зрозумів, що без Бога нікуди, і заскучав за Богом реально. І тоді побачив, що у Шевченка в 100 разів частіше зустрічається слово «Господь», «Бог», ніж навіть слово «Україна». І те, що нас вчили в школі атеїст Кріпак, це, звичайно, повна неправда. Тому що там, де він, навіть в тих віршах, де він має відвагу гукати до Бога, виходити напрю з Богом, то людина, яка не приймає і не знає Бога, не буде так говорити. Він, як праведний Йов, часом стає і вигукує до Бога, чому так чиниш?
вже не бачиш, як до батька, як до брата, як до друга. Така близькість з Бога, ми її зараз чуємо. І тому, що ми так побачили, який близький Господь, то ми раптом побачили, яка близька наша мова, як поруч з нами на Майдані і б'ється, і стоїть Шевченко, і духом стоїть, і молиться з нами. І так само, що для мене є таким ніби чудом, це те, що раптом і пісня українська стала такою близькою зараз. Тобто вона була вже, знаєте, вона ставала таким романтичним міфом, десь відходила так далеко останні роки. Мені здавалося, що разом з тими бабцями останніми, які йдуть в землю, вона йде повністю в землю. І раптом сьогодні я дивлюся, що вона стає знову тим розрішенням, можливістю зцілення землі, зцілення кожної людини, тобто практичною такою, практичним помічником та наша пісня. А в чому, ви кажете, в чому ж була проблема? Ви знаєте, якось вона виразилася навіть через художню форму. Ми минулого року, я запропонувала, 7 років я співала народні пісні на вірші Шевченка. Співала собі вдома і, чесно кажучи, ридала. Я не могла їх співати спокійно, тому що це ті пісні, які ми забули, які не співаються вже в народі, ми їх забули. Разом з тим вони настільки близькі до мови Шевченка, як ніяка музика. Ближче за всю музику, яку я чула на вірші Шевченка. І співаючи 7 років, кажу, ті всі пісні, я раптом зрозуміла, що все, я ж співачка, я повинна вийти з ними до людей, мати відвагу вийти з тим найріднішим, найдорожчим, не ховати його тільки в приватному просторі, вийти тим приватним, таким дуже дорогим, тою любов'ю до Шевченка і через нього до землі цієї, просто поділитися. Я з цим прийшла до Богдани Фроляк. І Богдана Фроляк одразу ж, я їй сказала 2 слова, і вона одразу відгукнула, сказала, пишу. Тобто це вона написала за місяць стільки музики, вона ніколи не писала в такому темпі. Написала кілька авторських творів і написала музику до цих народних ще пісень для хору і соліста, і роялю. І таким чином уклалася в нас програма, яка мені назвалася «Цвіт». А під назва «Чи я живу?» Я тоді не відважилась називати повна назва, під назва мені звучала «Чи я живу, чи доживаю?» Бо так тоді існувало наше суспільство. «Чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь». Така апатія була, така якась зневіра, така нехідь до життя, що просто я написала оце «Чи я живу?» як, знаєте, собі в піку і всім нам, як виклик. Коли це що було? Ми робимо? Коли це було кілька років тому? Чи ні, це було минулого року. Ага. І ми зробили цю програму як такий тихий виклик до себе і до нас усіх. І раптом через рік ми її зараз знову будемо співати в органному залі 29-го. Ага. І я розумію, що це «Чи я живу?» Уже починаємо отримувати відповідь. І цей вечір ми присвячуємо тепер в цьому році, ми присвячуємо його 40-му дню по загибелі наших хлопців, наших братів. І насправді це той Шевченко, який тихий. Це вечір дуже тихої музики і такої тихої, дуже простої любові до пейзажів цієї землі, до її вбогих людей. Це вечір дуже великого співчуття. Взагалі такого співчуття, яке є в Шевченка. Рідко в кого зустріне з живих людей. Так. До кожної там сироти. Якось, Господи, думаю, ну чого ж йому так діло було? Я кожен раз, не можна до цього звикнути. Ну чого ж так діло було до кожної тої дівчини? Так, якби вона його сестра була, кожна. Вершиною цього вечора, тобто його кульмінацією, такою тихою кульмінацією стає вірш «Маленькій Мар'яні» на авторську музику Богдани Фроляк. І парадокс цього вірша в тому, що він звертається до... Ви пам'ятаєте цей вірш? Там він звертається до маленької дівчинки і каже: «Найдуть злі, та й окрадуть».
і тебе у Богу кинуть в пекло, проклинеш Бога. І каже раптом уже фінальна строфа, говорить: не цвіти ж, мій цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите. Як можна це сказати? Як можна сказати це молодій істоті, яка тільки пуп'янку, яка тільки зараз зацвіте? Але там є настільки світла в цьому вірші, що я так довго-довго вдивляючись, що він хотів сказати, я врешті збагнула, що якщо ти маєш проклясти Бога, то не цвіти. А якщо тобі стане духу, перейти весь цей біль земного життя, зрад людських, цього такого братовбивства, яке ми зараз маємо. Ми всі зараз є в стані цієї маленької Мар'яни. Коли ми дивимося, в нас немає, ми вибухнули на Майдані, зараз в нас немає ніби чим протистояти. Я себе ловлю на тому, що найбільше я страждаю зараз від того, що я не маю що їм протиставити. І я розумію, що так кожен з нас. Ми думаємо, що я можу зробити? І не дуже ти щось можеш зробити. І я раптом зараз, хворіючи, зараз у мене такий період, що я хворію, я розумію, що просто треба бути тихо і бути з Богом. І до цього достатньо. Якщо ти єсть, якщо ти в самій істоті Господній черпаєш сила, то все буде добре. Господь знайде способи. І в цієї землі нашої є таке призначення. Ми не можемо ніяк інакше перемогти тільки духом. Так віками було і так буде. І ми утвердимося і складемося як держава, процвітаюча держава, з своєю духовністю, з своєю культурою. Все-таки тільки через дух. У нас немає іншого способу. Так. І тому нас так зараз смиряють. Про актуальність Шевченка в теперішній час ми продовжимо говорити після перерви.